розуміючи, що в прифронтових зонах немає такої можливості створити стаціонарні класи безпеки, ми вирішили зробити мобільні класи безпеки. Навчання передбачено саме в інтерактивній формі, від якихось ігор до відеороликів, до переодягання в костюми, до виконання завдань. Ви дуже класно розповідаєте, що не можна підходити до мін. Коли знайдеш міну, треба відійти, сообщити дорослим і позвонити 101.